На календарі 13 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 26 хвилині, захід – о 19 годині 8 хвилині. Місяць у Козерозі, Водолії, йде 13-та місячна доба. За народним календарем 13 вересня вшановується пам'ять святого Кипріана, єпископа Карфагенського. У давнину цього дня спостерігали за мешканцями водойм. Якщо жаби скачуть на берег і вдень квакають, а риби вистрибують з води – на дощ. А ось якою буде погода 13 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 13 вересня 2016 року у Миколаєві та області ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 29%. В Миколаєві нічна температура досягне позначки 17 градусів вище нуля, а вдень – 29 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 14-19, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-30 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!